У Харкові мірялися силами у болдерінгу. Це різновид скалолазіння, який полягає в подоланні коротких, проте максимально складних трас. Чемпіонат проходив з 21 по 23 лютого і об'єднав понад 80 учасників. Серед них як чемпіони України та світу, так і новачки. Як хлопці, так і представниці прекрасної статі. На кожній трасі присутній суддя. Фіксується, з якої спроби учасник долає дистанцію та коли бере так званий проміжний фініш. Ну, 5 трас йде в кваліфікації, кожну трасу необхідно пройти, проходить той, який пролез більше трас. Ну, соответственно, я пройшов всі траси, на деяких трасах потратив попытки, звісно. Я проходив всі, але залез одну тільки. Просто ростовые ноги, із-за цього я не зміг залізти. Якщо б вони були технічні, це краще намного. Тут рост не впливає взагалі ніяк, тобто, навіть якщо одну чоловік ниже меня там намного. Он может залезть в трассу, в которую не может залезть там, не знаю, 1,80 м. За словами альпіністів, для успішного проходження траси потрібні не лише м'язи, а й психологічна витривалість. До слова, альпінізм стимулює не лише спортивні, а й особисті досягнення. Спортсмени, мовляв, звикають дертися вгору в прямому й переносному сенсах. У нас є спеціальний журнал, де люди пишуть про те, що вони раніше не могли, сьогодні вони вже можуть. У них є успіхи. У них є свої дневники, які вони ведуть, і вони бачать, що вони могли полгода назад, що вони зможуть через полгода. Найліпший результат серед дівчат показала Маргарита Захарова, а першість серед хлопців виборов Микола Селевич. Щодо останнього своє взяв тренерський досвід. Марина Дем'янова, Ігор Мельник, Вісті.